22 червня 1941 року фашистська Німеччина напала на Радянський Союз. Україна у складі Союзу зазнала найбільших втрат серед усіх країн світу. У цей день в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. За різними оцінками, в Україні у Другій світовій війні загинуло від 8 до 10 мільйонів осіб. Понад 5 мільйонів загиблих були цивільними, з них понад 1,5 мільйони – жертви Голокосту. Ще понад 2 мільйони осіб вивезли на примусові роботи у нацистську Німеччину. Детальніше про це далі у сюжеті. 22 червня у 1941 року мільйони жителів України прокинулися, ще не дізнавшись про тривожні новини із Заходу. Увечері вони лягали спати, вже знаючи, що у смертельному бою не на життя, а на смерть зійшлися дві тоталітарні імперії. Україні судилося стати полем для їхньої битви. Сьогоднішня дата пам'ятна саме тим, що в 1941 році, 22 червня, розпочалася німецько-радянська війна. Відбулося бомбардування міст на території України, зокрема Києва, Севастополя. На Київ було скинуто бомби на світанку 22 червня. В районі заводу «Більшовик», в районі аеродрома «Жуляни» відбувалися найбільш масовані бомбардування саме того дня. У музеї залишилися спогади людей, які були свідками того часу, їх листи. Зокрема, лист київської вчительки Ганни Трухан, у якої було репресовано чоловіка, а син проходив службу у Червоній армії. У цьому листі до сина вона сповіщала про події 22 червня 41-го року, які відбувалися у столиці, вибухи снарядів та жах, який охопив усіх. Мати також писала, аби син не забував батька, адже, можливо, це допоможе йому звільнитися. І нижче додала: «Пиши, цілую. Мама». 23 червня 1941 рік. Також у музеї залишився лист старшого сержанта Івана Гетьманцева, який до війни був викладачем. Серед цих матеріалів ми можемо знайти його лист до сина Слави, якому він звертається через рік від початку німецько-радянської війни зі словом до сина. Зокрема, там і спогади про те, як вони разом зустріли цей день. Сьогодні рівно рік минув від того дня, як ми, синочку, були в Кубі. Як швидко проходить час, як довгою здається розмова. Злука. До дрібниць Слава я пам'ятаю цей день. Вранці у нас все було спокійно. І раптом вбігає Люся і говорить: «Гітлер напав на нас, бомбив Київ, Одесу, Севастополь і другі города». Зокрема, кожного року ветерани-прикордонники збираються біля музею історії України у Другій світовій війні, аби покласти квіти, згадати ті часи та вшанувати пам'ять загиблих. Сьогодні 22 числа, день початку Другої світової війни. А це початок от нападу на Україну, на пострадянські держави минулого часу. Тому кожного дня, кожного року 22 числа прикордонники, ветерани збираються біля цього пам'ятника. Це стела оцими перших днів боїв в 41-му році наших прикордонних застав на західній частині України. Про свої спогади розповів колишній прикордонник, який застав ті страшні часи. Чоловік пригадує, що вранці 22 червня почали бомбити літаки, а ввечері сім'ї військових вже сиділи у поїзді, який повинен був евакуювати людей. Проте не всі змогли вижити. Мені всього 4 роки було. Підняли мене. Гул самолітів. Ешелонами йшли самоліти, орієнтуючись руслом Дуная, йшли бомбить Одесу и Севастополь. На Одессе добрались, до Севастополя нет. Вечером мы сели в поезд ночью, а к утру нас встретили два немецких мессершмитта, обстреляли наш поезд. Бомбардировщик и побомбил, и сжег весь этот поезд. Ну, от бомб вот из наших, там было тогда 30 семей, одну женщину убило. Там похоронили мы на месте. Президент України Володимир Зеленський у День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні поклав квіти до могили невідомого солдата у Києві. Церемонія відбулася на меморіалі Вічної Слави, де поховані воїни, які захищали Україну в роки Другої світової.